Отримала гуманітарну допомогу сім'я Глушко. Під час окупації Олександрівки родина виїхала в сусіднє село Станіслав. Коли повернулися, почали самотужки відновлювати будинок. Дах перекрили плівкою, але вона недовго протрималась через погодні умови. Тепер перекриватимуть брезентом, який привезли волонтери. Це не передати словами, які це були емоції. Це шок, і до сих пор це шок, що це нас таке зробили. Побили наш будинок, ви бачите як. Ну, нам треба накрити кришу, двері, позатуляти, щоб вікна, що нам треба таке, потолки, щоб попадали. Ми повертаємося, ми хочемо тут жити, тому що це наше село, ми тут росли, тут наші дітки, ми хочемо тут відновити все, будинки наші. 2 місяці через постійні обстріли Іван Заєць провів у підвалі, далі не витримав та виїхав. Підвал тільки обстріл, і підвала, і підвал, підвала, і підвал. Випустив 3 корів, 3 биків випустив. Все, що було, все повипускав. І утік у Білозерку, тому що не було ні видержки, не було вже. Після звільнення відразу повернувся до рідного села. Говорить, продуктові та гігієнічні набори – це добре. Проте наразі головна проблема – відсутність будівельних матеріалів. Пропадають хати повністю, падають. В хатах там безпреділ, нема нічого там, зовсім. А так таке, ну, гуманітарку то так, а саме головне у нас стройматеріали. Шифер, бляха, шифер, вікна, стеклопакети. Вікна, двері, бо нема, повибивало все. Ну і друга уголь теж. Друга уголь зараз, хто знаходимося зараз, зараз треба топити, да, топити, треба жити, ось морози підуть. Бо зараз приходять морози і що буде? Гуманітарну допомогу до села Олександрівка Херсонської області миколаївські волонтери доставляють вдруге. Ми були десь місяць тому, коли тільки Херсон став нашим, так і це село також стало нашим, де окупація прийшла, і ми заїхали сюди в це село, і тут взагалі нікого не було, і просто було жутке таке відчуття, людей немає, все розбомблено. Такий трупний запах було, ну дуже жутко було. Якщо в перші дні після деокупації люди більше потребували харчів, то зараз проблеми інші, говорить волонтер Володимир Тимошенко. Ми хочемо знати, яка потреба у людей більш за все є і чого вони потребують, бо вже не завжди це продукти харчування, а переважно люди кажуть, що потрібно шифер, будівельні матеріали, брезент якийсь, генератори. За словами Володимира Тимошенка, це не останній приїзд до Олександрівки. Роботи тут дуже багато і люди потребують допомоги. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.